ранку. Нехай ваш настрій буде радісним, як і ми у цей вівторок. З вами сьогодні Катерина Іванова та Євген Барков. І в нас дійсно є привід радіти. Чому б не радіти в грудні? Тому що свята попереду. Скоро всі будемо один одного вітати, отримувати подарунки, загадувати бажання під різдвяною ялинкою. І головне – збиратися всією родиною за святковим столом. Ну, не знаю, як ти, а я не уявляю ані свята, ані святкового столу без солоденького. Тому зараз у нашій рубриці «Просто і смачно» ми розкажемо вам, як спекти смачний шоколадний мафін. Починається найстрашніше в моєму житті, тому що я обожнюю готувати, але з солоденьким у мене дійсно проблема, особливо з випічкою. Не знаю, чомусь не вдається. Вважаю це точною наукою. Наскільки вона точна, давайте дивитися, поділитись з нами також у соціальних мережах своїм, можливо, рецептом шоколадного мафіну. Ну, ти просто не вмів готувати до цього солоденьке, правильно, зараз в нашій рубриці ми тобі все з нашими редакторами і пояснимо, будь ласка, нам рецепт на екран. Я готовий вчитися на всі 100% зараз. Давай, шоколадний мафін. До речі, знаєш, от я думаю, чому мафін? Це ж кексик. От дивись, це кексики, мафіни з бананом і шоколадом. Добре, два банани, намальовано три. Коли ми кажемо два, ми маємо на увазі три. Борошно 250 грамів, ну це десь склянка, так я розумію. Борошно. Сіль. Трошки, дрібочку. Візьми та... Очеретяний цукор. Звичайно, не піде. Головне очеретяне. Яйця, три або два. Оливкова олія. Чому саме оливкова, як ти вважаєш? Смак, зовсім інший смак. Ага, ну і шоколад. О, звичайно. Це треба взяти його чорний, тому що він найбільш такий корисний, смачний. Так, все змішайте, борошно із сіллю. Я так розумію, що тут треба головне спушувати. Правильно борошно. І ось чому. Тому що ти неправильно борошно спушував до цього, що в тебе не виходило. Тут людина щось там на глаз присипає, все інше. А мені чомусь здається, що випічка – це якесь справді мистецтво математики. Та ні, ну дивись, все людина робить на око. Все змішати, всі інгредієнти. Додайте водички. От про це не написали, але обов'язково додайте трошки водички. Зараз подивимося, якою консистенцією має бути тісто, тому що тут дуже важливо не перебрати з рідинами. Саме для мафінів, тому що випекти мафін – це, я вам скажу, не так вже зазвичай зрозуміло, тому що, тому дивіться, це банани зім'яли і додали у тісто. От в цьому секрет того, що мафін буде солодким, м'яким і смачним таким, пухкеньким, треба додати банани саме в загальну масу. І шоколад теж сюди, причому шоколад використовується пористий, можливо, в цьому є якийсь секретик. Та ні, він просто дешевший. Трошки. Розкладіть у формочки. Можна взяти силіконові, можна взяти металеві. До речі, хозяюшкам на заміточку, силіконові форми – це просто вау! Не поскупіться і придбайте собі силіконові форми для випічки кексів. Це дуже крута штука. Що ж ти так все палиш контору? Випікати 25 хвилин при температурі 180 градусів. А якщо в духовці немає термометру, як зрозуміти, що в тебе 180 градусів? Ой, ну по тісту, мені здається. Дивитися, якщо воно там не печеться, а стоїть, то це не 180. Це треба додати вогню. Красиво, красиво. Я зрозуміла, коли ти сказав про формочки, що ти печеш ночами. Так? Мафіни з бананом і шоколадом ось такі в нас вийшли. Смачні, пухкі і можна прикрасити потім ще цукровою пудрою зверху. Ну, коли такі мафіни з бананом і шоколадом будуть... Досить святково, як сніжок, подивись. Це не просто сніжок, це солодка кома, тому що вони присипані цукровою пудрою, я так розумію. Ось такі мафіни, готуйте, пробуйте, і обов'язково, якщо ви спробуєте приготувати за нашим рецептом, напишіть нам у Фейсбуці, чи вийшло у вас це зробити, і, можливо, поділитесь своїми лайфхаками для приготування солодкої випічки на новорічні свята. Будемо чекати на ваші коментарі. Я хотіла запитати, а під яку музику тобі взагалі заходить ранкова кава? Ну те, що під мафіни, це вже ми зрозуміли, а от що ти слухаєш, коли береш таку ранкову? Чашечку, насолоджуєтеся раночком? Зазвичай, те, що пропонує мені саме вранішнє телебачення, але музика може бути зовсім різна. Я все ж таки віддаю перевагу радіостанціям, які абсолютно на свій вибір щось мені підкинуть. Можливо, і новенького виконавця почую зранку. Ну, я слухаю зазвичай латино. Знаєш, там, щоб вімкнула, потанцювала, розігрілася зранку. Побудила всіх домашніх потім. Так, отримала ранковий настрій. Ну, а ми вам хочемо відкрити трошки невеличкий секрет, що, напевно, жителі Великої Британії все ж таки починають свій ранок, особливо сьогодні, з піснів
гурту Beatles, тому що саме сьогодні, 17 грудня, але в 1962 році, господи, це так було давно і далеко, пісні гурту Beatles вперше зазвучали на телебаченні на каналі Granada TV, і це була пісня «Love Me Do». Перша така телевізійна прем'єра. І от, власне, з цього приводу ми б хотіли сьогодні розказати вам трошки цікавинок про пісні гурту Beatles, тих фактів, які, можливо, ви не знали. Тож, я попрошу нашу редакцію вивести відео на екран. Давайте пригадаємо, може хтось взагалі не знає, хто такі Beatles. Ліверпульська четвірка. І почнемо ми сьогодні з найглобальнішої пісні «All You Need Is Love». А глобальність її проявляється в тому, що прем'єра цієї пісні транслювалася на 26 країн світу. Лише уявіть, в телевізійному ефірі. Крім того, музичні критики, ну ви знаєте цю пісню, вважають, що саме з цієї пісні почалася отака маніфестація. Вони використали в ній Марсельєзу, гімн французької революції і революціонерів французьких. Це вони змішали все одну композицію? Спочатку звучить Марсельєза. І після цього Джон Леннон вже сміливіше робив ці речі. І навіть кажуть, що пісня «Imagine», так, всім відома, вона написалась вже, як то кажуть, після «All You Need Is Love», після цієї проби першої кулі. І до слова «Imagine» же носить неофіційний статус гімну пацифіст. Так що можете насолоджуватися сьогодні отакою пробною версією. Ще хочемо сьогодні вам розказати, напевно, про найромантичнішу композицію гурту Beatles. Це, звичайно, що? Що? Правильно, зараз я відкрию. Yesterday. Причому історія створення Yesterday досить безглузда. Якщо ви не знали, то на початку свого існування пісня Yesterday мала назву «Яєшня». Yesterday. Бачиш, ти знаєш ці рядки, можеш їх наспівати будь-хто. Але ми всі знаємо ці рядки, як «Yesterday, na-na-na, all my troubles seem so far away». Але спочатку у цій пісні були рядки, які звучали так. «Scramble eggs, oh my baby, how I love your legs». Прикладається як «Яєшня, о моя крихітко, я обожнюю твої ніжки». Можеш заспівати тепер цей мотив? Scramble eggs, oh my baby, how I love your legs. Ой, ля-ля-ля-ля, чого-то там eggs якісь. Більш того, це вже оригінальний Yesterday, але саме з такою назвою, з словами «Яєшня», ця пісня була записана в Сполучених Штатах Америки, але вже трошки пізніше її переробили, і замість ми знаємо Yesterday. І натомість досі мало кого бентежить сама ідея звукозаписування, запозичити цей хіт у Бітлов. Є такий цікавий факт, така статистика, що на сьогоднішній день Yesterday каверами переспівали більше 3000 виконавців. Я не кажу там про якісь кавербенди, які просто взяли оригінал і заспівали. А саме... звісно, коли щось хороше, то його одразу тирять і хочуть переспівати. Ну, просто це дуже хочеться виконати самому. Часі, да? Хто, пробачте, переспівує. 3000 різних оранжувань на цю пісню. Це щось просто неймовірне. Поїхали далі. Наступна пісня, яка сьогодні вам сподобається, це пісня «Back in the USSR». Тут є така трошки цікава легенда серед шанувальників, особливо знайомих з історією гурту, про те, що Beatles бували гастрольними в Радянському Союзі. Є одна навіть найбожевільніша версія, що Бітли давали таємний концерт у Кремлі. І, можливо, саме після цього з'явилася пісня «Back in USSR». Але ні. В СРСР Бітли ніколи не були, а натомість в Україні вони також не були. Тобто «Back in USSR» – це повернутися в СССР, повернутися до СРСР, так? Так. Але в цій пісні вони співають про Україну. Да? Так, хоча ніколи не були в Україні. Хоча ніколи. На першій хвилині треку, от на цьому відео, можна побачити наступний текст, почути. Well, the Ukraine girls really rock me out. Що в перекладі означає, українські дівчата реально відправляють мене у нокаут. Так що... Ага, ну це правда, це так, Бітли праві тут. Так що дійсно, навіть Пол Маккартні, Джон Леннон, навіть Ліверпульська четвірка знала, що українські дівчата є, напевно, найкрасивішими, найгарнішими у світі. Навіть Джон Леннон перед нами не встояв. От і «Back in USSR». Ось такі цікаві фактики про Бітлів ми вам сьогодні розповіли. Сподіваюся, що тепер у вас сьогодні буде привід відкрити плейлист.
і разом з нами сьогодні послухати пісні гурту «Бітлз». І ні в якому разі, будь ласка, не треба скачувати і піратити. Все ж таки сьогодні багато можливостей послухати ліцензійну музику. Угу. І тепер ви будете знати, що пісня «Yesterday» – це все ж таки яєшня. Да. І написана вона про яєшню. Женя, дуже дякую тобі за таку цікаву інформацію, за такий просто чудовий дайджест. А ти знаєш, що хоча бітли вже давно розпалися, але їхнє ім'я досі продовжує приносити гроші. А от є в нас такий сюжетик про людину, якій доля просто посміхнулася через одну його юнацьку витівку, яка, до речі, пов'язана з бітлами. Яку саме? Давай подивимося сюжет і побачиш. Окей. У Нью-Йорку на аукціон виставили одну з п'яти відомих збережених афіш знаменитого концерту групи «Бітлз» на нью-йоркському стадіоні «Шей» у 1966 році. Понад 50 років постер зберігався в актора Пітера Фрідмана, відомого за серіалом «Спадкоємці». Ще підлітком він зняв його зі стовпа. Так, пам'ятаю ту мить, коли зняв його. Це було десь за квартал від нашого дому в Квінсі. Була ніч, у день я б не наважився. Не пригадую, чи минув уже концерт, але пам'ятаю, як зняв його з телефонного стовпа і повісив у себе в кімнаті. Він там провисів довго, тож з ним нічого й не робили. Фрідман із дружиною планує переїхати до меншої квартири, тому позбувається старих речей. Розбираючи речі, я дійшов до валізи, у яку поклав цей постер 20 років тому, коли ми переїжджали в нашу нинішню квартиру. Я сфотографував його, розмістив на eBay і отримав коментар із пропозицією зупинити аукціон на $2000. Я вирішив дослідити його цінність, зняв із сайту. І ось він тут. З'ясувавши справжню вартість плаката, Фрідман вирішив продати його на аукціоні Heritage. Нехай ним володіє хтось, для кого він означає більше, ніж для мене. Моя дочка запитала, чому я не віддам його їй. Але я хочу віддати його тому, хто справді знає, що це була за група, щоби це було не просто декорацією, не просто дрібничкою. Нинішня ставка вже перевищує $65 000. Кінцева визначиться 16 листопада. За даними аукціонного дому, у 2004 році подібну афішу продали майже за $133 000. Ні, ну все, я тепер буду зривати всі афіші Олега Вінника. Можливо, колись, в майбутньому, хто знає. Ми віримо в тебе, Олеже, але сьогодні не лише бітли святкують свій день народження, а тому що прем'єра на телебаченні відбулася ще в одного шедевру, справжнього шедевру телемистецтва. Публіці представили мультсеріал «Сімпсони» у 1989 році. Стартував він на телеканалі Fox США і вразив публіку своєю реалістичністю. І до сих пір там ідеї. До сих пір знімаються нові серії. І взагалі «Сімпсони» є рекордсменом. Це найдовший мультсеріал в історії, який вже йде, ну, просто ну, а чому? Як ти вважаєш? Тому що він неймовірний. Це гостросоціальний мультик. І от, наприклад, взяти головних героїв. Так, Гомера і Мардж. Це прототипи реальної родини, реальних людей. Це чоловік і дружина, так? Чоловік і дружина. Ну, от дивіться, Гомер, він постійно ставить Мардж на зручні становища, забігає до пабу. Вона постійно пиляє його по сімейним приколам і змушує доглядати за дітьми. Але при цьому вони разом мінімум 26 років, у них, причому зі шкільної лави вони разом, в них троє дітей, вони не позбавлені, їх відносини не позбавлені романтики, вони постійно виходять разом із крутного становища, а ще це дійсно прототип ідеальної родини, тому що лише один Гомер працює, в нього є робота, яка забезпечує всю родину і трьох дітей, утримує будинок і дві машини. І вони постійно дозволяють собі їздити кудись відпочивати, навіть за кордон. Були серії, вони там в Китаї були, в Індії, там на морях і так далі. Боже, на чому він намальований? А ще гумор, неперевершений гумор і сатира.
До слова, читав інтерв'ю Мета Гронінга, він казав, що коли вони пишуть жарти і сценарії до Сімпсонів, це творець Сімпсонів, так. Коли вони пишуть сценарій до нового епізоду і придумують якийсь жарт, то вся група сценаристів проговорює мінімум 10 разів у цей жарт. І якщо на 10-й раз він не смішний, то вони відмовляються від нього. Серйозно? Так. О, все, я зрозуміла, як я буду тепер готуватися до програми. Так, друзі, ну, серіал «Сімпсони», він приховує в собі ще багато секретів, таємниць, і там дуже багато символізму. Пропоную подивитися сюжет і дізнатися, що ж там ще приховують «Сімпсони». «Сімпсони» вже давно стали найдовшим мультсеріалом за всю історію. На сьогодні випущено понад 670 епізодів. Вперше глядачі побачили жовтошкіру сімейку в 1987 році у двохвилинному ролику в американській передачі «Шоу Трейсі Ульман». Скетч став настільки популярним, що через кілька років придумані Меттом Гренінгом персонажі з'явилися на каналі Fox. У 1998 році журнал Time назвав «Сімпсонів» кращим телевізійним мультсеріалом 20-го століття. І це не дивно, адже він не просто розповідає про життя американської сім'ї, а ще й наповнений соціальною сатирою. Бум! Вот і побідітель! Творці не бояться жартувати про політиків, зірок та актуальні світові події. «Сімпсони» є важливим культурним феноменом, який вплинув на цінності і переконання цілого покоління. Критики вважають, що цей серіал відстоює важливість ролі сім'ї в сучасному мультикультурному просторі. Сім'я «Сімпсонів» складається з 5 чоловік, а всі її члени є антиподами один одного. Так, наприклад, Гомер. Незважаючи на свою привабливість, ледачий, безпринципний і халатний. Він є носієм цілої низки варт. Його дружина Марч релігійна. Вона прекрасна домогосподарка і художниця. А ще вона моральний регулятор Гомера. Бар поводиться як запеклий хуліган і нероба. В той час, як його сестра Ліза – приклад зразкової дочки, яка захоплюється музикою і веде боротьбу за збереження навколишнього середовища. Незважаючи на вдавану примітивність всього, що відбувається на екрані, практично будь-яка дія персонажів мультфільму містить приховане відсилання на той чи інший культурно-історичний факт. А кожен жарт несе в собі якийсь підтекст. Незбагненним є і той факт, що один з найвідоміших мультсеріалів пророкує майбутнє. Багато подій, які мали місце в «Сімпсонах», відбулися в реальному житті. Найвідомішими можна сміливо назвати обрання Дональда Трампа президентом США. Ліза згадує його ім'я в якості діючого американського лідера в серії «Барт в майбутньому», яка вийшла на екрани в 2000 році, за 16 років до його перемоги на виборах. Найкривавішим пророкуванням «Сімпсонів» вважається прогноз теракту, який стався 11 вересня. Видання «Ель Мундо» опублікувало скріншот кадру, на якому Бар тримає в руках туристичну брошуру, присвячену подорожі в Нью-Йорк. Її вартість – $9. Зображена на тлі веж-близнюків, які складають цифру 11. Ціна книжки збігається з місяцем, коли стався акт терору, а образи будівель – з датою. Іноді передбачення «Сімпсонів» виходять шокуючи точними. Наприклад, серіал не тільки зробив Трампа президентом, а й передбачив його спробу укласти союз з президентом Єгипту і королем Саудівської Аравії. І як бачимо, через 14 років пророцтво збулося. Що це? Генії-сценаристи? Чи просто збіг? Залишається загадкою для всіх. Але в будь-якому випадку важко заперечувати те, що культовий мультсеріал вже заслужив статус класики. Незважаючи на американське походження «Сімпсонів», для українського глядача близька адаптація студії «Пілот». І багато людей вважають її кращою у світі. Я думаю, ви знаєте чому. Тому що над нею попрацювали неймовірно талановиті люди. І сьогодні ця людина у нас у студії. Голос україномовної версії «Сімпсонів» Барта Сімпсона не тільки. Анна Лев сьогодні, кіноактриса, викладачка техніки мовлення, ведуча. Доброго ранку, Доброго Анна. Ранку. Доброго ранку. Ми дуже дякуємо, що знайшли місце у своєму щільному графіку і до нас завітали, тому що ми знаємо, що ви багато знімаєтеся. Отже, про «Сімпсонів». А можна особисто от від фаната дійсно вашої роботи взагалі? Я вам дуже дякую, щиро дякую за те, що ви подарували свій голос стільком персонажам і взагалі навіть взяли участь у «Сімпсонах». Ну, щиро дякую, тому що ця адаптація, я вважаю, її кращою з кращих. Я вважаю, що ви неймовірно талановито виконали свою роботу. Женя просто дуже любить «Сімпсонів». Я обожнюю цей мультсеріал. Якщо можна, можна якусь фразочку з мультсеріалу вашим голосом? Оце саме голос. Женька, чувак, трусь, ай, карамба,
Они же розмахуваються, він щасливий. Женя щасливий. Я можу, я можу побачити нарешті ту людину. Супер. Взагалі, розкрити, давайте трошки поговоримо про, про секретики, про, про дублювання. Це ж неймовірно складна річ. Як проходив процес дубляжу «Сімпсонів»? Що ви робили тоді? Був дуже великий кастинг багатьох студій і багатьох акторів України. Мені пощастило, що мене запросили на цей кастинг, на, практично на всі студії. Всі, хто мене знав, вони мене запросили на цей кастинг, і я перемогла на всіх студіях. Але виграла тоді одна студія «Пілот», і я з ними теж виграла. І було вирішено режисером, Анатолій Кіслій був першим режисером, він вирішив, що марш «Лісу і Мілгауза» буде робити народна артистка України Ірина Дорошенко, а всі інші персонажі, які будуть йти на зустріч, і Барта Сімпсона, буду робити я. Бо в мене широкий діапазон дуже такий, і акторський голосовий, непередбачуваний будь-яких персонажів я робила, і тим паче, що я співаю. Це дуже важливо, бо дуже багато було саме музичних пародій. А кількість сезонів і серій просто неймовірна взагалі. А наскільки багато часу ви приділяли у цій роботі? Ну, в цьому році було 30 років, як існують «Сімпсони». Я думаю, років 25, як мінімум, я їх дублюю, тому що моя донька виросла на «Сімпсонах», а вже зараз нова генерація дітей, вже батьки, які дивились «Сімпсони», вже своїм дітям забороняють дивитися «Сімпсонів». Зараз дочекатися україномовного дубляжа «Сімпсонів» – це просто ух! Так, так. І мені пропонували, до речі, дублювати піратські копії, але я відмовилася. Я якось поважаю свою професію і сидіти вдома дублювати на поганій техніці, без нормальної редактури, режисури – це не ти. От. Хай собі пірати, будуть піратами, а ми чесні артисти. Крім того, що ви зробили, ну, подарували свій голос персонажам, яких знають всі, напевно, і люблять багато людей в Україні, ви ще й стояли біля витоків цих всіх ранкових програм українських. Так, я була першою ведучою «Сніданку з 1+1». Ми вигадували цю програму, ми робили її веселою, цікавою, несподіваною. Це було так цікаво, але потім я зламала ногу, зламали передачу. Роблять вигляд, що мене не було. От святкували народження «Сніданку з 1+1». Ну, Бог з ними, Бог їм суддя. Але досвід... Досвід його, ну... Нікуди не подіти. Але ви тоді ж починали з нуля, дійсно. Зараз багато простіше. Зараз заходиш в інтернет, подивився там десь там американців, ще когось, можна побачити досвід, що піде, не піде. Але ж ваш початок був дуже давно. І тоді телебачення було іншим, дійсно. Справа в тому, що я зросла на знімальному майданчику, я зросла на телебаченні на Хрещатик 26, тому що моя мама, Левченко Раїса Борисівна, була художником-гримером, геніальним. Вона гримувала всіх акторів, і до космонавтів, і президентів, і мені... лишилося добре ставлення до мене через мою маму. У мене навіть Поганялова була, гримершина донька. О, так що мені пощастило, просто мені щастить в житті. Я хотіла стати акторкою, я стала акторкою. Я хотіла жити біля кіностудії Довженко. Я живу на Довженко 16Б, біля кіностудії Довженко. Я хотіла працювати на кіностудії Довженко. 20 років у мене книжка там лежала, стаж не йшов, а роботи не було, бо попала в таку депресію. Так? Все, що хотіла, все збулося. Хотіла мультики озвучувати, будь ласка, дублювати, надублювалась. Хотіла наматюкатися на усю країну, наматюкалася у Саус-парку, отак. Все збулось. Пані Анно, але ж от ми вже трошки так зачіпляли цю тему. Сфера кіно і сфера телебачення, вона досить важка щодо стосунків. Так? Там от всі, як ви сказали, там йдуть по головах, там багато хто роблять одна одні там пакощі. Як от втриматися, як це все перемогти, як бути вище цього, вижити та ще й стати зіркою? Я вважаю, що от дійсно вони молодці, вони зберігають енергію. От я теж зберігаю енергію. Я не витрачаю свою енергію на негатив. Мені жаль
свого життя, свого часу на щось погане. Я краще когось, комусь щось віддам, когось чомусь навчу. Я дуже, от зараз у мене більше кайфу, ніж самі зніматися в кіно, хоча я багато знімаюся. Я кажу, що треба робити так, як ти відчуваєш, як тобі зручно. Зберігати на майданчику, на знімальному. От я викладаю кіноакторський екшн-курс. Люди не знімаються в кіно не тому, що у них немає освіти. Вони отакі зашорені, вони знають, є два, є чотири, є туди-сюди. Їх вчили в ГІТІСу, в ГІТМІКу, в Карпенка-Карого, що таке театр. І все. Вони не знають, де камера, не знають, як її відчувати, як її любити, і вона тебе полюбить. Вони не знають, як прийти в кіно. Я їм розказую це дуже просто, на пальцях. Ви зірки від Бога, ви у гарного режисера грають у кадрі і котики, і собачки, і паучки, і не знаю, кракозябри будь-які. Ну так, це ж є фраза «Bad acting is bad directing» – це погана гра, це погана режисура, так. Так, якщо гарний режисер, то дивися на гарних акторів, які у поганих режисерів виглядять як ідіоти. Так, є так. Я все життя знімаюся по любові. Я дуже багато по любові знімалася в дипломних роботах, у студентів Галі Шигаєвої. Я не можу відмовити, ну от не можу. Це моя любима справа. І справа не в нуликах, і не в баксах, і не... Коли воно до душі, я це роблю. Я це раджу своїм студентам. Зайвий раз постояти перед камерою – це не зайве. А що ви робите зранку, щоб бути отаким сонечком, отак світитися? Є у вас рецепт ранкового настрою свій власний? В пробці треба 2 години постояти. Це піднімає настрій, особливо, коли відчуваєш, що тобі треба на прямий ефір. Допомагає концентруватися, спокій. Ну, не повірите, я просинаюся, у мене перші слова такі, хоча я людина не релігійна, я кажу, дякую, Господи, за день усечий, благослови, Господи, день настоящий. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Трошечки жаль, що цей ефір не може тягнутися 25 годин так. На дубу, або 26. Ага. Тоді, користуючись нагодою, я запрошую всіх на мій кіноакторський екшн-курс, який у мене проходить. На кіностудії Довженко, в університеті України. Коротше, чуваки, мій телефон 050-35-25-668. Дзвоніть і приходьте. Уже в січні, у другій половині, буде набір. Поспішайте, бо кількість місць обмежена. Інформація прозвучала на телефон. Неймовірно. Ну і в принципі на цій ноті, на мультиплікаційній, на мультяшній ноті, я пропоную зробити невеличку паузу і рухатись далі до мультсеріалу. Тягніть дітей до екранів. Слухай, коли дивлюся мультик, завжди хочеться посміхатися як дитина. Ну, я б на твоєму місці не поспішав відчувати себе дитиною, тому що тобі вже пізно, це по-перше. А по-друге, будеш багато посміхатися, моршки з'являться. І що ти будеш робити в новорічну ніч, а? Ти знаєш, моршки з'являються в тих, хто не знає головного секрету краси. Насправді, омолодити обличчя можна без операції, без жодних косметичних процедур, болісних оцих всіх уколів. І розкаже, як це зробити нам зараз тренер з фейсбілдингу, наша гостя Євгенія Багли. Женю, заходьте, будь ласка, запрошуємо вас, сідайте. Доброго ранку, раді сьогодні бачити. Я не знаю, ви так розповідаєте красиво про всі ці речі. Якщо б таке було важливо, мені здається, щоб ніхто, пластична хірургія втратила б популярність взагалі. А кому вигідно втрачати такі гроші, я тебе прошу. Женя, дуже дякуємо, що до нас завітали сьогодні, дуже раді вам. А Женя не вірить, що я робила вправи для обличчя. Розкажіть, будь ласка, що таке фейсбілдинг? Фейсбілдинг – це упражнення для лиця. Это целый комплекс, то есть там прорабатывается все от воротниковой зоны, отсюда вот от зоны, где начинается шея, и до лба включительно. Вот. То есть это как спортзал для лица. А помогают эти все вправы изменять какие-то там формы обличия, м'язи або ні? Це лише підтяжка? Можно, конечно, кардинально нельзя поменять лицо, но, допустим, можно сделать скулы более выразительными, да? Можно убрать щеки, чтобы они были не такими пухлыми, там изгиб брови улучшить немножко, разрез глаза можно как бы поднять, губы сделать больше, подбородок второй убрать, например, сделать четче угол.
Без жодного силікону, без жодного гіалурону губи. Я знаю, що навіть можна форму носа трошки змінити. Так? Ну, форму носа можно сделать, да, чтобы он был вот в этой части более узкий и вот здесь вот более аккуратный. Конечно, там из длинного носа, но с картошкой так прям не получится, но сделать его более аккуратным можно. И более того, когда вы тренируете мышцы носа, вы сохраняете его форму, потому что с возрастом нос имеет такую тенденцию расплываться, немножко опускаться, а если тренировать, то нос остается. Так, добре, я знаю, что на обличчі у нас достаточно багато м'язів, які ми насправді не бачимо. Скільки, я тільки пам'ятаю? Около 50. Близько 50 м'язів. І зрозуміло, що можна з ними працювати. Але отакі кардинальні зміни чомусь малоймовірні, на мою думку. Тому хотілося б розібратися взагалі, за якими принципами працює цей фейсбілдинг, і яким чином можна досягти дійсно таких змін. Там скули зробити, щоки собі так трошечки так підтягнути. Но у нас все лицо покрыто мышцами, как вы сказали. Mm-hmm, да. И, соответственно, они имеют тенденцию со временем, с возрастом терять свой тонус. То есть это точно так же, в принципе, как на теле. Вот если вы сравните тело человека, который занимается спортом, и такого же возраста, который не занимается, уже все понимают, что у того будет тело упругим, подтянутым, у человека, который не занимается, будет тело дряблое. Точно так же и с лицом. Ну просто... так, это логично, потому что мясо тут, мясо там, это логично. Собственно, мы мышцы на лице тренируем, они приходят в тонус, они становятся упругие, и, естественно, за ними подтягивается и жировая прослойка, которая есть на лице, и кожа. Потому что все очень плотно срощено. Жень, питання взагалі. Мы кажемо сьогодні про натуральну красу, про натуральні способи добитися цієї краси. Но поговорили про те, що це дійсно можливо, але ж давайте все ж таки розберемося в якихось базових, напевно, вправах, з чого починати взагалі. Ну і кілька порад панянкам, можливо, і панам, які зараз дивляться нас. Ну давайте, хочете зробити упражнення? Так, там ще пак зарядки. Хорошо. Ну, самое простое упражнение, и которое действенное. Вот у многих людей есть горизонтальные заломы на лбу. И у мужчин есть, и у женщин есть. Это вот кто любит сильно брови поднимать. Я люблю. Так еще? Вот. Да, и вот чтобы разгладить вот эти вот морщины, и чтобы поднять брови, а соответственно и верхние веки, потому что когда мышцы лба теряют тонус, постепенно начинают опускаться брови, соответственно веки. Чтобы вот эта зона всегда была подтянутая, следующее упражнение можно сделать. Движение будет такое, вот как вы удивляетесь, да. Да, но потом мы делаем все упражнения с фиксацией. Вот в моей методике каждое упражнение с фиксацией, чтобы себе не навредить, и чтобы был максимальный эффект. То есть потом мы расслабляем лоб, накладываем фиксацию, вот так вот ладошки раскладываем по лбу, чтобы брови... Мы на секта, не. И теперь начинаем делать то же самое движение, то есть поднимаем брови вверх, толкаем. И получается, мы работаем с сопротивлением. Я просто в ситуацию. Стоит какая-то девочка зараз, нас дивиться, на кухне готовит сніданок, и заходит человек. Так у нас есть даже мужчины занимаются. А мой человек уже до этого звик, я это щодня роблю. Ну, вот, он звик, да. А первый раз, мне кажется, можно так трошечки так. Люба, что ты робишь? Ну, мій він просто делікатний, він не сказав мені нічого, але так пункти десь собі поставив. Але я ж сказала, що це для краси. Ну, корисно, добре. Так. Це... Я ж не прошу в нього гроші на ботокс. В чому ця фіксація корисна взагалі? Чим вона допомагає? Тому що, коли ми фіксуємо, у нас при движении мышцы кожа не заламывается. У нас такое строение мышц лица, что мышца одним концом прикрепляется к кости, к черепу, а другим концом к коже. И получается, когда мышца сокращается, у нас какой-то участок кожи куда-то двигается. Это и есть, в принципе, наша мимика. Но если мы будем специально так 30 раз, допустим, станем перед зеркалом и будем делать, то мы еще быстрее сформируем себе морщины. А когда мы фиксируем, тогда у нас кожа остается невредимой, она не морщится, и в то же время мышцы работают с усилием, поэтому эффект... Если сравнивать с бодибилдингом, то сколько сетов або повторов варто робити подобные вправи? Ну, у нас мышцы на лице тонкие, они деликатные, поэтому, конечно, их так истощать там подходами не нужно. То есть мы делаем в среднем один раз 20-30 раз каждое упражнение. Я звичайні вправи, Женя у нас просто спортом активно занимается. С лобом разобралась. Какие еще проблемы? Зоны можно вырешивать? Ну, найпроблемнейшие. Например, очень распространенная проблема – это мешки под глазами. Вот о, да. У нас ранку это очень большая проблема. И у мужчин, и у женщин. Да, действительно, да. Значит, это очень простое упражнение, его можно делать даже лежа в постели, не вставая. Вот вы только проснулись. Значит, вы закрываете глаза. Катя, давай. Закрываете глаза, не жмуримся, просто легко прикрыты глаза. И теперь закатываем зрачки, как будто хотим посмотреть себе на затылок. То есть оно выглядит немножко, может быть,
Странно? Угу. Вот получается вот так. Вот важно, чтобы не открывались я глаза. Спробую. Просто с закрытыми очима закатывать очи. Да. Угу. И важно, чтобы вот лоб не поднимался. Вот ага. У Кати немного там бровь пытается двигаться. Хотя... То есть, вот, у Евгения очень хорошо получается, между прочим. Вы будете сразу ощущать... А, зробиться тайком. Это явно каждого дня. А я думаю, что ты такой гарний. Ні, у мене просто фізична пам'ять дуже добра, тому... Щось виходить. Угу. Це мішки під очима. Да, вот если вы проснулись, чувствуете, что у вас тяжелые веки, опухли глаза, вы буквально 20-30 раз делаете, у вас глаза сразу... Головне встати, тому що прокидаєшся, такі очі заплющив знову. Мішки під очима є. Ще які? Лоб, мішки під очима. Ну, можна губи. Всі ж, по крайней мере, женщины точно хотят, щоб губи були більше. Вот, можна зробити таке упражнення. Ви робите движение, как будто как поцелуй. Ну, как воздушный поцелуй кому-то посылаете. Потом на расслабленные губы мы накладываем фиксацию вот так вот, ладонями. Прижимаем, и у нас остается только чуть-чуть серединка губ. И мы делаем то же самое движение. Тобто, как бы целоваться свои долоньки, да? Получается, как поцелуй через ладошки. Опять же, губы не сморщиваются, потому что если вы делаете просто, у вас здесь формируются морщины. Если вы делаете фиксацию... Еще можно поедать с позитивным взглядом на ваш день. Стоите біля зеркала зранку, дивитесь на себя, робите эти поцелунки, каже, у тебя все выйдет. Ты не молодец. Жень, не раскрывай свои секреты. Ну, потрібно це все такі інтимні речі розповідаєш. Як твій ранок починається? Ну, я всього і не розповідаю. Як я тебе люблю, ну. А вже тренер. Губы, мешки под очима, лоб, какие еще нюансы можно? Ну, еще есть большая проблема, это носогубка. Вот особенно, наверное, вот у вас, у ведущих вы много разговариваете, улыбаетесь, и потом могут вот здесь вот пролегать заломы. Вы можете просто вот в перерывах там между съемками перед зеркалом становитесь и делаете вот такое вот «О». Да. То есть вы стараетесь вот вытянуть, чтобы полностью вот здесь вот все распрямилось, и уголки рта тянете вперед. У вас вот эта вот зона, где, получается, формируется залом, он у вас разглаживается, и все мышцы расслабляются в центре лица. Это буквально нужно сделать 3 раза по 10 секунд в такой позиции. И вы увидите, что у вас сгладится сразу носогубный залом. Да. Так, оно розрівнюється. Але, Жень, дивіться, є люди, які от робляться і кажуть, в мене не виходить. Чому може не виходити і не бути результатів? Зазвичай, основные причины. Ну, чаще всего потому, что делают неправильно. Потому что даже когда смотрят видео, человек себя со стороны не видит, и ему кажется, что как будто бы он все делает правильно, на самом деле он делает ошибки. Вот, поэтому просто нужно сначала позаниматься с тренером, чтобы он поставил правильную технику, научил, как правильно делать. И вот скулами там... Может подвигать не каждый человек вот так просто первый раз. У вас они такие розвинені. Это двигается, вот, уже не двигаются уши. Уши это тоже, кстати, очень хорошее упражнение. Вы когда ухо напрягаете, у вас как бы за ухом вот так натягивается вся вот эта зона. Это тоже такая экспресс-подтяжка. Вот. Ну, то есть, если какая-то мышца, которая в жизни не очень задействована, ее бывает сложновато сначала расшевелить. Вот. Но если тренер, он дает там соответствующие подсказки, и это гораздо проще сделать. Круто. А как вы считаете, кто из зірок Голливуду занимается фейсбилдингом? Вот на вашу думку. Я думаю, что Гвинет Пелтро однозначно занимается, тем более она, по-моему, даже говорила об этом. А наших никого не встречали на своих курсах, не? Ну, у меня есть некоторые достаточно известные люди, но они VIP-клиенты, я не могу. Починается! Скажи, будь ласка, Женя, ваше побажання от на Новий рік нашим всім глядачкам і взагалі ваш рецепт пранкового настрою? Ну, про очі ми вже зрозуміли, що треба від мішків там очки вверх підіймати. Ну, в новом году я желаю всем и мужчинам, и женщинам в особенности, чтобы они всегда были довольны своим отражением в зеркале, не ленились что-то для этого делать, чтобы всегда радовать и себя, и окружающих своим внешним видом. Вот. А рецепт утреннего настроения, я думаю, просто улыбаться себе в зеркало, своему отражению, потому что, кстати, даже есть такие исследования, что если вот у вас плохое настроение, вы просто подойдете в зеркало и 30 секунд будете держать улыбку, даже просто искусственную, происходят такие вот всякие, ну как, процесс такой происходит, и мозг, он верит в то, что у вас все хорошо, и у вас начинает настроение действительно подниматься. Поэтому вот такой рецепт.
Що ж, з нами сьогодні була Євгенія Баглик, тренер з фейсбілдингу, власниця школи фейсбілдингу в Києві. Будь ласка, приходьте на курси і ставайте красивими. Жень, щодо голівудських зірок, я вважаю, що багато хто з них все ж таки робить ці процедури, ці вправи для обличчя. От, наприклад, мені здається, що Міла Йовович, наша землячка, щось вона там таки стоїть перед зеркалом щодня, бо вона дуже молодо виглядає у свої роки. Так, згадали не дарма сьогодні Мілу Йовович, тому що саме сьогодні ця дівчина святкує свій день народження. І от нам хотілося б дійсно привітати чарівну україночку Мілу, з днем народження. Слухай, давай, приїжджай, ми тут борща вже наварили, будемо святкувати. Але... Міла, ми тебе чекаємо, приїжджай, ранковий настрій. Як мінімум, хочемо вам сьогодні розказати більше про цю унікальну дівчину, про цю відому акторку і в нашій рубриці «Життя чудових людей». Заради неї режисери змінюють сценарії своїх фільмів. Відомі бренди пропонують багатомільйонні рекламні компанії, а фотографи мріють про співпрацю з цією жінкою. Міла Йовович – найвідоміша українка Голлівуду. В 11 років про неї дізналася вся Америка, а згодом і весь світ. Та мало хто знає, що довелося пережити іммігрантці з України, щоб така недосяжна американська мрія стала реальністю. Їй було 5, коли у 80-му родина радянської акторки Галини Логінової і сербського хірурга Богдана Йововича переїхала до Сполучених Штатів. Двокімнатна квартира, успішна кар'єра залишалась у Києві. В чужій країні вони були ніким і мусили починати з нуля. Маленька Міла страждала від глузувань однокласників. Незважаючи на те, що за 3 місяці майбутня актриса вивчила мову, знайти в школі друзів їй так і не вдалося. Всього через кілька місяців після переїзду батьки прийняли рішення розлучитися. Ми були іммігрантами і нам потрібно було виживати. Сподіваюся, що моїм дітям ніколи не доведеться пройти через це. Матері Йовович, яка на батьківщині була кінозіркою, в Америці довелося працювати прибиральницею. Тому вона вирішила зробити все, щоб доля її доньки склалася інакше. Вона була для Міли і агентом, і менеджером, і стилістом. Водили її на численні кастинги, і ось в 11 років Міла прикрасила обкладинку модного італійського глянцю. Мрія матері здійснилася, дівчинка вмить стала знаменитою. Здавалося, життя налагоджується. На веселе дівчисько посипали солідні модельні гонорари, запрошення на телешоу і перша серйозна роль у кіно з фільмом «Повернення у блакитну лагуну». До Міли прийшла кінослава, а разом з нею і перше розчарування. Всі тільки і говорили, ти ще одна Брук Шилдс, ти копія Брук Шилдс. Ні, я Міла, я зовсім інша, я теж зможу стати зіркою. Дівчина була змушена доводити це всьому світу і в першу чергу рідній матусі, яку так боялися розчарувати. Та вона навіть не підозрювала, що мама, яка зробила з неї зірку, може незабаром стати для неї абсолютно чужою людиною. У кінці кожного дублю я постійно оберталася і дивилася на маму, а режисер кричав: «Галино, не заважайте!» Мама контролювала кожен мій крок. Втомившись від нав'язливості материнської турботи, Міла з'їхала з рідної домівки і винайняла квартиру в Лос-Анджелесі, чим формально відправила матір у відставку. Відчувши смак свободи, юна акторка відривалась по повній. Ледве дівчині виповнилось 16, як вона вискочила заміж за актора Шона Андріса. Дізнавшись про цю новину, мати Міли була сама не своя від люті і зробила все, щоб шлюб був анульований. Відтоді матір перестала бути її агентом, а Міла на деякий час залишила кіно. Повернутися на екрани Йовович змусило бажання зустрітися з улюбленим режисером Люком Бессоном, який шукав акторів для фільму «П'ятий елемент». Скажи мені, пожалуйста, зачем я тебе нужна? Потому что... Скажи. Потому что я люблю тебя. Я одягла найкращий одяг, зробила яскравий макіяж і думала, що так справлю враження на нього. Але він навіть не передзвонив. Але за деякий час Бессон передумав, і вона отримала роль дивачки Лілу. Це була перша роль, в якій бажання зніматися було її особисте, а не матері. Для її героїні режисер створив не лише дивакувати інопланетний образ, але і власну мову,
Під час зйомок між Бессоном і Йовович розпочався бурхливий роман. І вже незабаром Люк зробив пропозицію руки та серця на 16 років молодші за нього актрисі. Шлюб розпочався стрибком з парашуту. Саме так узаконили свої стосунки Міла Йовович і Люк Бессон. Але вже через 2 роки шлюб розпався. Після другого розлучення Міла повністю сконцентрувалася на кар'єрі і не прогадала. У 2002-му акторка отримала роль у фільмі «Обитель зла». І саме там, на знімальному майданчику, вона зустріла головне кохання свого життя – режисера Пола Андерсона. У 3-му, нарешті щасливому шлюбі, Міла стала мамою. Зараз її старшій доньці Єві – 11. А маленькі Дашель і Ден незабаром виповниться 5. У серпні цього року голівудська зірка оголосила про свою 3-ю вагітність. Донька Єва вже перевершила матусю і на 4 роки раніше зіграла свою першу роль у фільмі свого тата «Обитель зла. Фінальна битва». Але для Міли головне бути для доночок не агентом, а перш за все мамою. Мені здається, що моя кар'єра відбулася, адже вдала кар'єра – це не тільки професія, а саме життя. Зараз сім'я для мене – це найголовніше. І неважливо, чим займатимуться мої діти. Головне, щоб вони були щасливими. До слова, згадали цікавий факт, що коли Міла Йовович розпочинала голівудську акторську кар'єру, то трошки підбухлювала і змінила ім'я, там додала подвійну «Л», щоб було простіше вимовляти американцям. Так. А от наш наступний гість зовсім не париться з таких прізвищ, тому що на одному з сайтів його позначили, підписали як Дмитро Соловйов IV. Чому так сталося, не знаємо, але запитаємо особисто. Актор театру драми і комедії на лівому березі Дніпра Дмитро Соловйов. Дмитро, привіт, доброго раночку. Доброго раночку. А четвертий, бо це честь таке. А чи? Типа графська. Як Людвіг там. Людвіг IV, так. Дуже радий тебе сьогодні бачити у нас. Навзаєм, дуже дякую, що запросили. Ну, взагалі, акторська робота, вона така насичена постійно. Я думаю, що глядачі знають Діму з Сиші-шоу. Сиші-шоу, дефективи. Дефективи, і ще багато різних. Багато, а багато, що в того сценариста з дикцією? Соромлюся спитати. Що-що? Що в того сценариста з дикцією, хто писав це? Сиші-шоу, дефективи. Оце мати на увазі. Оце такий ход. Слухай, Дім, а як тобі було працювати от в подібних комічних персонажах? Тому що, якщо дивишся на твого персонажа, ну, більшого ідіота спробуй пошукати взагалі. Ну, спасибо. Ні, ну це не крайні. Це вже комплімент взагалі. Насправді, я отримую дуже багато повідомлень, типу, чи важко грати дебіла? Ну, важко, важко. Я думаю, що будь-яку ролі, якщо її робити, ну, добре, то, ну, це важко. Я думаю, це професійні актори такі питання задають зазвичай, тому що в них не виходить. Тому що якусь там нудну дівчинку зіграти, то легко, так? А ти спробуй зіграти п'яного, або спробуй зіграти відсталого якогось. Я не знаю, мені було б складно зіграти нудну дівчинку якусь. Дівчинку? Ну, до речі, ми все говоримо тут про Сиші-шоу. Давайте покажемо нашим глядачам декілька кадрів, що воно насправді таке. Ну, я сам подивлюсь. «Роки дефективи» – це спін-офф Сиші-шоу, і це вже повноцінний сітком. Зараз ми зняли останній сезон. Ось чому ви сьогодні в чорному, я зрозуміла. Це насправді дуже така історія прикольна. Я вийшов з дому, взяв кави і облився кавою. Дуже сильно весь. Я поїхав в магазин і взяв собі нові шмотки. У мене ще навіть осьо на кросівках жовте є. Боже, ну бачите, все найкраще. Облилися кавою, зато у вас тепер нові шмотки. А зовнішній вигляд, в принципі, личить. А були якісь курйози, знаєте? О, курйози, насправді, кожен день, кожного дня. Ми сміємося занадто багато інколи, але інколи просто неможливо спинитися. Тому у нас постійно якісь там ха-ха. Це через колектив, напевно, який знімає на майданчику знаходиться? Тому що, коли ти знімаєшся у комедії, там атмосфера завжди дуже-дуже весела. Як ти борешся з зірковою хворобою? У мене її немає. Я просто знаю, що чим більше ти злітаєш, то тим швидше і болісніше ти падаєш потім. Тому треба завжди зоставатися людиною. А твоя робота в театрі, зйомки в телесеріалах були досить активні. Активні, дуже активні. Дуже активні. А це не заважало роботі в театрі на той час?
трохи заважає тим, що ти постійно втомлений. Угу. От тільки це. Але є така магія сцени, коли ти виходиш на сцену, в тебе зникає і втома, і щось там в тебе там боліло, вже не болить. Тобто ти стаєш зовсім іншою людиною на сцені. Мені в комедії дуже комфортно. Угу. Дуже комфортно. Але в мене є ролі і драматичні. Що складніше, драматичні ролі чи комедійні? Для мене драматичні. Я зараз на Дмитра дивлюся, ну взагалі, от не комедійний персонаж переді мною зараз сидить. Сидить компліменти, просто, така... просто сипаємо тебе з ніг до голови. Ну, так це, я бачу перед собою глибоку людину, тобто те, що на екрані там ми бачимо, так, в тому сиші-шоу, як сказав Женя. Так, то, я так сказав, та людина, яка просто зараз сидить, жива людина, саме Дмитро, а не актор, так, а не його персонаж. Це ви зовсім інші. Тому це комплімент, насправді, для актора, що просто ви живете нас... там і інша людина в житті. Просто нас дуже часто асоціюють з тим, яким ми на екрані. Uh-huh. Але ж ми граємо в театрі досить багато різних ролей. А оцей шлейф з екранним персонажем, він зберігається досі чи ні? Ти кажеш про асоціації з тим, хто ми є на екрані. Ну, як ставляться в житті? Так підходять? Ну, по-різному. Що ти там? Буває. Там, ми були на гастролях в Сєвєродонецьку колись. Uh-huh. І я йшов по вулиці, і там кричали: «Тайсон, Тайсон, гей, гей, братан, іди сюди, по базарі». Скажіть, будь ласка, а от можете зараз, що у вас там ставлять у театрі зараз? Якийсь, може, етюдик нам покажете? Етюдик? Ну, не знаю. Ви краще на вистави приходьте, там буде багато етюдів. Я хочу сказати, що у нас в театрі вийде скоро нова вистава. Це прем'єра 14-15 грудня. Ставить виставу Матео Спіацці, це італійський режисер відомий, це буде вистава у стилі комедії дель'арте. Називається він «Сімейний портрет». От. А якщо 14-15. Трошки про умовності комедії дель'арте, якщо мене зразу не пам'ятаю, то там хто є дуже великий пласт імпровізації. Я попрошу. Комедії. Це пластична вистава в масках, без слів. Тобто всі вирази йдуть через тіло, через пластику. Але, на жаль, я там не граю. Я туди не потрапив через зйомки і дуже про це жалкую. Тільки хотіла сказати, для мене, коли я займалася на курсах акторського майстерності акторської, найважчим було це от пластика. Пластика? От реально, це найважче. Міми, це для мене генії. Ну так, а що ти думала? Це ж тобі не фейсбілдинг, розумієш? Я тебе зараз попрошу тут. А ще у нас буде ще одна вистава пластична. Буде ставити Євген Корнях з Білорусі, це також відомий режисер. Вистава буде мати назву «Алкоголь». Вона не має п'єси, тобто ми будемо самі щось видумувати. Вона буде суто пластична, музична, без слів також. І я туди потрапив. А що вам ближче, театр або кіно? Це питання я чую досить часто. Я вважаю, що театр. Театр, бо це душа. Кіно... До кіно, на жаль, я зараз ставлюся більше як до заробітку. Тому що, звичайно, хочеться, щоб в нас знімали в Україні більше якісних проєктів. В першу чергу, не вистачає якісних комедій. Якісних комедій. Тому що дуже багато знімається як типа, кліпи і беруть там артистів відомих. Ну, щоб було... Щоб зробити касу, грубо кажучи. Впізнавану. От. А от якісного гумору у нас не вистачає. Зазвичай, коли слухаєш там голівудських акторів, всі кажуть, що от там зіграєш поганому якомусь серіальчику, там епізодик, це може напаплюжити кар'єрі на майбутнє. Зараз от в українському кінопросторі є подібні речі, все ж таки немає. Чи можна десь там в молодості, будучи студентом, зіграти в сімейних мелодрамах? Не знаю. Я поки що з цим не зіштовхувався. Але був один період, коли я не потрапив до одного проєкту через якраз сиші-шоу. Але це непогано. Це непогано. Це просто так сталося, тому що мене дуже асоціювали з екранним персонажем. Моїм героєм, так.
Скажіть, будь ласка, ваш такий рецепт ранкового настрою. Ну, сьогодні зрозуміло, який у вас був ранок, що ви облилися кавою, бо ви йшли до нас, а взагалі щодня, як ви так, прокидаєтеся? Так, філіжанка кава може принести вам новий одяг. Гарно поїсти, гарно поїсти, тому що сніданок – це основа нашого харчування. Ой, ми, до речі, це чуємо тут вперше. Я кожного ранку просто і смачно, у нас там є рубрика. Я кажу, що це головне. Тому ми з цього починаємо кожну програму. А улюблений сніданок який? Чим полюбляєш снідати? Вівсянка з творогом, ну, з сиром. Можливо, якісь там фрукти, шоколадка. І все, що є в холодильнику. Хороший сніданок. Дмитре, ми дуже дякуємо тобі, що сьогодні знайшов час до нас завітати. Бажаємо тобі чудового нового року, вітаємо зі святами. І обов'язково чекаємо в нашій студії ще. Сподіваємося, що знайдеш у щільному графіку місце. Сьогодні почули, що, можливо, фінальний сезон «Детективів» будемо дивитися. Звичайно, навесні. Навесні, звичайно, без спойлерів. Але що там буде, що сталося з персонажами цього сіткому? Дізнаємося тільки навесні. Я вам потім на вушко скажу. Круто. Круто. Дмитро Соловйов. Один, єдиний, неповторний, не четвертий. Драматичний, комедійний, багатогранний. Запрошуйте. Чекаємо на вас іще. Дуже дякуємо, що сьогодні прийшли. Так, ну і будемо продовжувати. Взагалі дуже приємно, коли ти з самого початку знаєш, що ти робиш, і в молодості прокладаєш свій шлях у майбутнє. От ти знаєш, так, я розумію, про що ти хочеш сказати. Є одна людина, сюжет, про яку ми зараз вам покажемо, яка за допомогою свого хобі, своєї улюбленої справи, суттєво покращила собі життя. Увага на екран. Жителька угандійської столиці Руту Вімбабазі за освітою програміст. Однак доля приготувала їй іншу спеціальність, і дівчина зовсім не шкодує. Закінчивши університет, Рут не змогла знайти роботу за фахом і вирішила виготовляти свічки. І не звичайні, а ароматичні. Вивчилася завдяки відеоурокам онлайн і у 2016-му відкрила своє власне невелике підприємство – «Свічки робить вручну». Я змалку любила парфуми і маю дуже добру пам'ять. Я миттєво вловлювала, які на мамі парфуми, тому знала, який хочу вести бізнес. Він мав бути пов'язаним з ароматами. Не просто свічки, а ароматичні свічки. Я люблю свічки. Це дуже чуттєвий продукт. Зараз в асортименті Рут 15 ароматів. Є навіть такі екзотичні, як ожинове вино і середземноморський рис. Свічки коштують від 13 до 19 доларів за штуку. Для Уганди це не дешево. Однак останнім часом в Африці попит на люксові товари зростає, особливо серед середнього класу. Ну що ж, так розбиратися в ароматах – це справжній талант, як на мене. Ще пак! Я тобі скажу, що цьому треба вчитися, вчитися і вчитися. Наша сьогоднішня гостя Юліана Гаїр все життя вивчає аромати і тільки зараз каже, що я трошечки знаю, тому можу з вами поділитися. Юліана, доброго ранку, заходьте. Наближаються свята новорічні. Якщо ви хочете обрати парфуми для своїх близьких, то Юліана зараз вам допоможе. Під колір губної помади, під бран спеціально, щоб дизайнери попрацювали. Щоб все було як треба. Правильно. Я знаю, що багато хто з людей хоче подарувати парфуми своїм близьким. А чому саме от зазвичай люди зупиняють свій вибір на парфумах? Є таке поняття, як альфакція. Альфакція – це наука про запахи. То есть, бывало ли у вас когда-нибудь такое, что вот вы идете по дороге в парке, например, и чувствуете какой-то аромат, и тут на вас нахлынывают воспоминания, вы не можете вспомнить, откуда это было, возможно, это что-то из детства, но настолько знакомый аромат, вот это и есть та самая альфакция. Есть такие ароматы, которые наделены альфактивным почерком. Вот именно поэтому, когда люди выбирают в подарок аромат, первое, что они хотят подарить, это эмоцию. Эмоцию и память о себе. Потому что если это, допустим, ваш неблизкий друг, он может забыть, в каком наряде вы были на его празднике, да, либо какие-то очень личные, индивидуальные моменты. Но, нанося этот аромат, вот на подсознании он всегда будет, у него всегда будет ассоциация уже с вами. Як цікаво. Я знаю, что взагалі люди, є таке поняття, що вони обирають одне одного по запаху.
От якщо тобі подобається запах людини, так, ну це на якомусь, може, трошки інтуїтивному навіть хімія. Рівні, хімії, так. Хімія. Аромати – це також хімія. Да, конечно. Именно поэтому, если вы обращали внимание, да, рядом, допустим, с каким-то ароматом красивым, дорогим брендом, всегда идет банная линия. То есть это лосьон для тела, гель для душа, это, возможно, масло для тела с тонкой отдушкой этого аромата. То есть это для чего делается? Для того, чтобы, возможно, вечером, перед сном, после того, как вы приняли душ, да, понятное дело, что вы не будете наносить на себя аромат, который, ну, будет мешать, да, в связи с тем, что он будет концентрированный. Вы наносите лосьон на тело. И идет такая очень легкая, приятная отдушка, которую можно будет почувствовать, вторгнувшись в вашу такую более интимную зону. От ніколи до цього не звертав увагу на цю банну лінію. Тепер я буду знати, на що воно потрібно. Я ніколи не звертала. Юліано, особисто у мене, я знаю кілька своїх друзів, на подарунок-аромат червона лампочка спрацьовує. Тому що, мов, ну, як вгадати дійсно, що цій людині сподобається аромат, тому що смаки різні, а раптом не сподобається. Ну, от я знаю приклади, коли там знайомим дарували якісь парфуми, і начебто дорогі, хороші парфуми, у мене був такий, але не подобається і все, і людина не носить їх, і подарунок не спрацював. Так. Це стереотип? Якщо ні, то як тоді підходити до вибору ароматів? Мені подарували дорогезний, вибачте, бренд, але він такий солодкий був, от просто як мед, а я не люблю солодкі. І я його навіть, ну, навіть, ну, в ванні не могла ним шикати. Так що, давайте вчитися, тому, що, як, так, як обрати перестрахуватися аромат. Від цього. Катерина, а той чоловік, який вам його дарив, він вас хорошо знав? Ну, ні, він вважав, що добре. Вот. Это самое основное, потому что аромат можно выбрать, идеальный красивый аромат, который понравится, да, человеку, которому вы преподносите, но здесь немножечко стоит включить свою фантазию и знать об этом человеке хотя бы что-то. Например, вспомнить, когда вы были рядом с этим человеком, что вы ощущали, какой шел от него аромат. Вот он был сладкий такой, восточный, да, либо же он был более, возможно, свежий, возможно, с какими-то цитрусовыми нотками. Если вы не можете вспомнить, подумайте о характере человека. Какой он? Веселый, энергичный, заводной. Это тоже может помочь. Ну и такой лайфхак. Выбирайте аромат концентрации Eau de Toilette. Потому что Eau de Toilette – это всегда более свежий, более нежный вариант. И я считаю, что такой вариант, он подойдет, в принципе, каждому человеку, потому что его очень легко на себе носить, ощущать. Есть, напевно, какие-то там уточнения, какие-то лайфхаки, процедуры, как краще убрать, да, аромат? Да, конечно. Во-первых, когда мы приходим в магазин, да, лучше максимум 5 ароматов для себя выбрать. Желательно не больше. Кофе, он, конечно, помогает в плане рецепторов. Да? Мы знаем, что кофе многие, вот не только парфюмеры, да, а и те, кто изобретают вино, вот они все пользуются этим моментом, но это не является 100% гарантией, что вы действительно почувствуете этот аромат так, как необходимо, да, адекватно. То есть выбирайте для себя 5 ароматов. Каждый этот аромат наносите на блотер. После каждого одного аромата пробуете кофе. После этого определяетесь с двумя. Те, которые вам больше понравились. Один аромат наносите на одну руку. Не растираем, ничего не делаем. Да? Очень просто любят люди, нанося аромат, сразу делать вот так. Потерты, так. Этого делать нельзя. Даже если вы наносите один аромат, вы нанесли, согрели, все. То есть нам не нужно вот этих движений. Один аромат на одну руку, второй аромат на вторую руку и обязательно, желательно выйти на свежий воздух. Потому что, находясь в парфюмерном магазине, там каждый человек что-то пробует. То есть вы можете себе представить, насколько смешан даже воздух. Да, я знаю, там заходишь в парфюмный магазин, там взагалі, взагалі ничего не зрозуміло. Да, я поэтому... думаю, як у дівчат голова не болить, тих, хто там працює. Да, ну не болит, да, привыкает. Вот. И именно поэтому, да, из-за того, что люди вот не знают, скажем так, вот этих моментов, и из-за того, что попадаются недобросовестные специалисты, которые говорят сразу, да, стимулируют человека к покупке,
Вот. Люди зачастую очень ошибаются, они приходят домой, наносят его снова, уже адекватно его воспринимают и понимают, что он им не нравится. Не те, взагалі. А аромат здати нельзя обратно. Мені особисто цікаво, з чого складаються аромати, тому що ми розуміємо, що хороші аромати копійку вартують. Да. І от ви говорили, що є туалетна вода, є парфумована. Да. Також хотілося б знати, в чому різниця, тому що я до сих пір не розумію. Дійсно. Повірте, ви не один такий, хто не розуміє, і навіть більше того, ходять міфи определенные в народе, знаете, вот как байки, вот так и здесь ситуация происходит, что когда человек хочет приобрести себе аромат, он хочет всегда, чтобы он был стойкий, красивый, шлейфовый, пробует аромат вариацию de туалет, говорит, не зная об этом, говорит, что он ему очень нравится. Как только узнает, что eau de toilette, сразу нет. Я как бы, он мне нравится, но давайте все-таки будем, допустим, смотреть eau de parfum. Вот. Это неправильно. Почему? Потому что разница конкретно в компонентах и в технологии исполнения этих компонентов. То есть в eau de toilette по большей части используются именно эссенции. Eau de toilette – это туалетная вода, да? Да, это туалетная вода, да. Но мне больше нравится eau de toilette. Звучит краще. Да, а в eau de parfum зачастую используется абсолю. Я объясню, что это такое на примере ванили. У нас есть компонент – ваниль. Технология этого исполнения этого компонента, даже когда мы получаем эссенцию с него в чистом виде, она напоминает нам типичную ваниль. То есть она сладостная, приятная, ненавязчивая. Если же мы говорим об абсолю ванили в чистом виде, то это что-то такое тягучее, знаете, вот оно напоминает раскаленный асфальт. То есть можете себе представить, какая огромная разница, казалось бы, с одного компонента. Именно поэтому eau de toilette больше преобладает эссенции, соответственно, он более свежий. И плюс компоненты добавляются более свежие. Это могут быть цитрусовые ноты, да, может быть, там, допустим, какой-то бергамот. В eau de parfum это, конечно, уже более вот густые. Поэтому оно, не могу сказать, что оно прям влияет, но здесь, опять же, очень много нюансов, еще в зависимости от бренда. То есть тут разница в концентрации, в насыщенности аромата. Насыщенности аромата. Да, в насыщенности и отриматься будет однаково, что так, то будет отриматься. Да, возможно, да, опять же, но это все очень индивидуально. То есть, возможно, в каком-то бренде eau de toilette будет дольше держаться, поэтому об этом можно говорить много и спорить много. Наносите, пожалуйста, аромат на руку. Пробуйте, гуляйте і приходіть уже. Юліана, є ще одне питання, яке я не можу вам не поставити. Це Женя загорівся. Це з наболілого, тому що інколи, коли ти заходиш в ліфт з якоюсь людиною, яка, як ви казали, там не відчуває на перший вдох свій аромат, або в метро, або в автобус, і ти відчуваєш, що ну прям ну, от так дуже добре, багато того парфуму. Да, я понимаю, чому. Давайте лікбез, як правильно наносити парфуми, да. Щоб все це було в нормі. Я можу розказати, як правильно, але я не обіцяю вам, що нанося правильно, ви навіть від цього ізбавитесь, тому що аромати бувають різні. Допустим, нішеві аромати, от як Tom Ford. Это целенаправленные, узконаправленные ароматы, да, вот есть там, допустим, табако-ванила. Вот если оно табака, оно табака, понимаете? И там нет никаких... Да, и там нет других вариантов. То есть если люкс-ароматы, там идет, вот можно сравнить с мелодией, то есть целая такой вот гамма, да, вот целая мелодия из компонентов, которые в итоге звучат каким-то определенным ароматом. Там же есть тело, есть первые ноты, там потом они раскрываются. Да, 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 да. То нишевые ароматы, они, конечно, все-таки больше узконаправленные. Такие хардови. Да, вот, да, вот кожа, значит, кожа. Поэтому французские мировые бренды рекомендуют нанесение ароматов. Вот, допустим, у нас есть аромат, да, делать такое облако из спрея. И заходить в это облако. Ой, мне так рассказывали, так, я пробовала. Да, да, это первый вариант. Но, прикольно. Когда вы покупаете шикарный французский аромат бренд, да, и вам как-то вот по квартире делать это облако, и в него заходить, возможно, немножко невыгодно. Вот, ну, да, там... Шкода. Да, как бы, вот. То прекрасным вариантом будет наносить
Раз, два, спрей, да? Когда спрей, он попадает на волосы, на одежду. Это прекрасно, потому что стойкость аромата будет дольше держаться. Любой аромат, если вы наносите только на кожу, ну, он будет чуть-чуть поменьше, да? Если мы наносим на волосы, на одежду, это будет прекрасным вариантом. Что ж, Юліано, я думаю, що вам з такими знаннями вже пора запускати власний бренд. Ну, чесно, власну лінію парфумів. Може бути, ну, бренд не бренд, но здесь нужно, конечно, быть очень-очень чутким человеком. Одно дело рассказать уже про готовый аромат, да? Другое дело его создать. Это невероятно огромная работа. Лично мне очень нравится бренд Christian Dior. Я очень много про него читала, и я знаю, что их главный парфюмер Франсуа де Маши, прежде чем создать свой какой-либо аромат, он путешествует. Он путешествует по миру. Mm-hmm. Просто так, вот знаете, вот натхнення Франсуа, ловить. Создай мне аромат. Вот он так не делает. Нет. Он путешествует по миру, он вдохновляется. Вот что-то его вдохновляет, ему сразу, как творческому человеку, навеивает, он начинает творить. И только после этого рождается аромат, который потом поистине становится вот прекрасным. Вот, кстати, вот недавно у них вышел шикарный аромат «Sauvage Parfum». Вот. И, в принципе, концепция «Sauvage», чем он вдохновлялся? Он поехал, Франсуа де Маше поехал в степь и наблюдал за дикими волками, за стаей, как они себя ведут, что они там делают, да. И вот представьте, раскаленный горящий песок, солнце, дикая природа. И вот это все вдохновило его на создание аромата, это мужской аромат, у которого будут такие черты характера. Вот этот аромат, он, допустим, прекрасно подойдет для такого мужчины, который обожает свободу. Ну, тут и назва сама. Женя, я на тебя дивлюсь, а ты уже так вот... Нет, тут просто назва... Я так и сидел, починаю. Ты любишь примерять на меня абсолютно все клише, которые тут появляются, разумеешь? Слушай, не переживайте, следующий аромат я расскажу про женский. Ну, назва хижак просто як перекладається французькою. Так, дикий хижак, в принципі. Тепер ви знаєте, як обирати собі ідеальні парфуми. Тепер ви знаєте, яка механіка того вибору. Тепер ви знаєте, як наносити на себе ваші ідеальні парфуми. І тепер ви знаєте, як обрати на подарунок парфуми, які сподобаються, якщо ви правильно їх презентуєте. Так, і вже однією задачею на Новий рік менше. І саме тому дякуйте цій пані. Юліано Гаїр, парфумер. Не парфумер, так? Ні, я спеціаліст по парфумерії. Ви спеціаліст по парфумерії, так. Я розповідав з ароматів. Так, дуже дякую вам, що ви завітали сьогодні до нас. Було дуже цікаво. Ми не знали всього цього раніше, і ми дуже вам вдячні за те, що ви просвітили. Спасибо, і вам приглашайте ще. Ми ще дуже багато не обсудили. Обов'язково. Далі буде, друзі. Будемо продовжувати лінію парфумерну, тому що є дуже цікавий екскурс в історії. Хочемо вам показати, як створювались парфуми в давнину. І, можливо, для себе порівняєте, чи змінилося щось в технології, чи ні. Краплі пахучої рідини стікають по бамбуковому стеблу в глиняний глечик, а поруч на вогні гріється посудина з водою й ароматними травами. Саме так стародавні кіпріоти створювали парфуми, які в ті часи славилися на весь світ. Їх цінували навіть правительки стародавнього Єгипту. Невеличку копію кіпріотської парфумерної фабрики побудували неподалік від села Кораку. Її створила за підтримки місцевих фермерів дослідниця з Італії. На Кіпрі робили особливі парфуми. Можливо, річ у оливковій олії, яка тут була однією з найкращих. Можливо, впливав їхній метод виробництва, завдяки якому аромати ефірних олій не пропадали їй через кілька місяців. На фабриці туристи можуть створити власні аромати. Вони збирають трави, складають їх у глечик, що міститься в більшій посудині, а потім обидві посудини наповнюють водою і нагрівають на багаті. Коли трав'яний настій закипає, крапельки пари скупчуються на горі, після чого скочуються до іншої посудини. Усі глиняні глечики для виробництва парфумів зроблено за зразками давніх посудин. І рослини використовують ті ж – лавр, мирт, аніс і бергамот. Додають і смоли хвойних дерев.
Ми з Марією обмінювалися знаннями. Завдяки її любові до археології і моєї до ботаніки, ми першими почали робити парфуми за давнім методом. Раніше Кіпр лише експортував усілякі трави, а також лабданум, який використовують для виробництва парфумерії у Франції та в інших країнах. Уважається, що виробництво парфумерії зародилося близько 7 тисяч років тому в давній Месопотамії. Звідти воно поширилося в різні частини світу. 2003 року на Кіпрі археологи знайшли стародавню парфумерну майстерню віком 4 тисячі років. Там були перегінні куби, трубки і флакончики з парфумами. Ну все, я загорілася. Тепер точно буду створювати свій власний аромат. Каті, я тебе дуже так прошу. Так роблять ці зірки. Добре, якщо ти раптом створиш свій власний аромат, будь ласка, сповісти про це Діну Барнацьку, бо вона тоді цю новину розкаже абсолютно всім. До слова про новини. Я думаю, що настав час передати слово ведучій новин в ранковому настрої. Діна Барнацька, розкажи нам про актуальне на даний час. Вітаю Женю, вітаю Катю. Доброго ранку, країно. Одразу ж до новин. Володимир Зеленський відвідав Азербайджан. В рамках візиту він планує провести переговори з президентом і прем'єр-міністром, а також підписати низку двосторонніх документів, спрямованих на поглиблення співробітництва між двома країнами. Вифлеємський вогонь миру привезли до України українські пластуни. Вони передали цей символ любові і добра громаді Києва, а вже зовсім скоро будуть поширювати його в державні установи, лікарні та дитячі будинки. Вифлеємський вогонь щороку передають скаутам із всього світу 14 грудня у Відні. Американський журнал назвав наймогутніші країни світу у 2019-му. Перше місце – США, чия економіка була визнана найсильнішою, а військовий бюджет – найбільшим. Друге місце експерти віддали Росії, третє – Китаю. Слідом за трійкою лідерів ідуть Німеччина, Великобританія, Франція і Японія. У десятці найсильніших країн світу також опинилися Ізраїль, Саудівська Аравія та Південна Корея. Україна в рейтингу займає 39-те місце. Експерти оцінювали військову міць країни, дані про ВВП, домінування на політичній арені, в світі і в ЗМІ, а також участь у міжнародних альянсах. Країнами з найменшим впливом у світі назвали Естонію, Латвію, Литву, Словенію і Словаччину. У Солом'янському районі міста Києва планують відкрити перший тротуар з підігрівом. Він має захистити пішоходів від ожеледиці. Крім нового покриття, уздовж доріжки встановлять нові бордюри, додаткові стовпи, освітлення та елементи ландшафтного дизайну. А от у Німеччині з ожеледицею боротимуться розчином від солоних огірків. Таку ініціативу запропонував один з виробників. Співробітника компанії разом з представниками дорожньої служби підрахували, що огіркового розсолу повинно вистачити на обробку близько 1500 кілометрів доріг. Це дозволить заощадити приблизно 7 тонн солі. Канцлер ФРН Ангела Меркель запросила до Німеччини кваліфікованих фахівців із країн, які не є членами Євросоюзу. Вона заявила, що багато німецьких підприємств невідкладно шукають нових робітників. В небі над містом Хоргос мешканці китайської провінції Цзянь побачили одразу три сонця. Це явище має назву паргелій та виникає, якщо в повітрі накопичилась велика кількість кристалів льоду, через які проходять промені сонця. Найчастіше такий різновид сонячного гало можна побачити в січні, квітні, серпні та жовтні, коли сонце знаходиться низько над землею. У Києво-Печерській лаврі розпочали свою роботу традиційна всеукраїнська виставка «Ярмарок Миколаївська», присвячена Дню пам'яті святителя Миколая Чудотворця. Традиційно у виставці беруть участь монастирі, храми та парафії з багатьох єпархій Української православної церкви та близького зарубіжжя. На виставці представлені ювелірні вироби, аудіо та відеозаписи, лікувальні трав'яні збори, лікувальна косметика, мед та духовна література. Виставка триватиме до 22 грудня. У вівторок, 17 грудня, в Україні буде сонячна погода. Хмарно тільки на сході країни. Вітер в цей день буде помірним і південним. Тому одягайтесь тепліше та бережіть себе. Це усі новини на цю мить. Залишайтесь телеканалом КРТ. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю вам хорошого продовження дня.
Дякую, Діно. Друзі, якщо ви раптом пропустили якісь моменти із нашої програми, обов'язково підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Це Facebook, Instagram, Twitter і Telegram. Звичайно, пишіть нам ваші коментарі, будемо раді почитати. І ще не забувайте про YouTube. На YouTube все зберігається вічно, у нас там є свій власний канал. Підпишіться, натисніть дзвіночок. І коментуйте. Да. Пишіть, ми спробуємо вам відповісти обов'язково. І пальці вгору. Пальці вгору за гарний ранковий настрій. І нам, Катерині Івановій та Євгену Барко. Повертайтеся до нас щоранку, ми будемо тут і чекаємо на вас. До зустрічі. Бережіть себе, будьте здорові, все, до завтра, до побачення.